Маю велику честь сьогодні говорити Слово Боже. І, знаєте, я хочу на початку сказати, що ми з вами самі найщасливіші люди, тому що ми прийшли на зустріч з Господом Богом Ісусом Христом. Знаєте, сьогодні в цей час не може бути найкращого місця в світі, ніж тут, в Домі Божому, тут, де наша родина. Тому що Господь прийшов не просто так. Він прийшов, щоб зміцнювати нас через Слово, вчити перемагати в ньому, навчати, укріпляти, підбадьорювати і найбільше відкривати нам себе. Цей місяць у нас називається «Місяць зустрічі з Ісусом Христом». І ми сьогодні подивимось на одну прекрасну історію, яка відбулася вночі. І Ісус Христос зустрічався з одним єдиним слухачем. Як прийшла ця зустріч? Які висновки ми можемо взяти для себе з цієї зустрічі? Давайте поглянемо на неї. І назва моєї проповіді – «Розмова без табу». Розмова без табу. Ви знаєте, браті і сестри, я впевнена, що кожен з нас, ми бували на різних зустрічах. По роботі, по бізнесу, знайомства. У нас постійно відбуваються якісь зустрічі. І ми до них ретельно готуємось. Ми вивчаємо ту людину, з ким ми будемо розмовляти. Ми дізнаємось, що можна сказати, а що табу. Як сісти, як стати, що спитати, що ні. Я згадую, недавно на одних переговорах я поспішила, у нас сидів дуже такий поважний чоловік, приїхав на бесіду, і я поспішила, сидячи на цій бесіді, говорю, так, ми зробимо те, що ми говоримо, те, що ви нам говорите зробити. Знаєте, він повернувся до мене, він сказав мудру річ. Я зрозуміла, що я поспішила це сказати. Він сказав, Оксана Володимирівна, не приміряйте цю сукню на себе, вислухайте мене. Я зрозуміла табу, цього не потрібно було говорити. Ми люди, і у кожного з нас є якийсь свої такий, знаєте, людський фактор. Тому на зустрічах дуже важливо знати, з ким ти розмовляєш, якщо ти хочеш досягнути результату, за яким ти прийшов. Я згадую, я працювала в реанімації, і у нас був один лікар-анестезіолог. І знаєте, яке в нього було табу? Слово від пацієнта «дякую». Він розумів, що це вже вся міра подяки. І ми так спішили пацієнтам, які лежать у нас після наркозу, кажемо, якщо він зайде в палату, буде вас дивитися, щупати, питати, як ви там, не говоріть слово «дякую», це буде горе вам. Але ж, знаєте, пацієнти, вони після наркоза, вони там такі ще в сні. І якщо тільки хтось говорив «дякую», звучала його коронна фраза. «Лікарю ваше дякую, що собаці добрий ранок». Ви знаєте, отакий він, такі ми люди. І у кожного, в мене теж є якісь такі теми, які я не хочу, щоб мене запитували. Ви знаєте, ми сьогодні будемо розбирати одну історію. Історію зустрічі Ісуса Христа з Никодимом. Цю історію не передав нам Марк, Матфій, Лука. Нам підмітив її тільки Іван. І він підмітив і показує нам, що Ісус Христос, він найкращий співрозмовник. Що за Ісусом Христом немає ні одної теми, яка буде табу. Господу можна задавати любе запитання. До Господа можна приходити і вдень, і вночі. Я хочу ще більше загострити вашу увагу на цій історії. Адже саме на цій зустрічі одному єдиному слухачу Ісус Христос сказав легендарні слова. «Бо так возлюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, а мав життя вічне». Отже, давайте ми перейдемо до цієї історії. Івана, 3 розділ. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старішина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому, «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». Ви знаєте, що цікаво? Для бесід, для зустріч ми вибираємо день.
Ми приходимо в день, щоб щось запитати у пастиря, поговорити про, задати питання відповіді. Але Никодим він приходить вночі, стукіт вночі. Я уявляю розклад Ісуса Христа. З самого рання в нього була молитва, потім служіння зцілення, звільнення, потім навчання його учнів. І ось час відпочити, він теж втомлювався. І тут стукіт в двері. Прийшла людина задати свої запитання. Ви знаєте, до Ісуса Христа прийшов глибоко віруючий чоловік. Він прийшов фарисей, учитель Ізраїля. Той, хто дуже гарно знав Слово Боже. Людина дуже знатна, дуже багата. Людина, якій неможливо було зустрічатися, небезпечно було зустрічатися з Ісусом Христом. І він, маючи великі знання, він розумів, що йому піти потрібно до сина Теслі і запитати, що таке з тобою? Ти незвичайна людина. Ті діла і чудеса, які ти робиш, звичайна людина не може робити, якщо з нею не буде Господь. Він розумів, у Ісуса Христа є відповіді. Але ж він мав великий багаж знань, а вони йому не допомагали, вони його мучили. Ви знаєте, можна знати гарно Слово Боже, знати Біблію, знати деякий вірш написаний, але не знати яких основних речей, не знати самого Господа. Це, знаєте, браті і сестри, простими словами, якщо сказати, я можу зайти в ресторан, взяти меню і дивитися на ці страви. Я знаю, як вони приготовані. Медальйони, салат Цезар, паста Болоньєз. Я можу все це читати. Але якщо я його не замовлю, я так і помру з тим меню голодна в руках. Погоджуємося. Ви знаєте, він прийшов до Ісуса. І ми бачимо з перших хвилин для Ісуса Христа це не було сюрпризом. Ісус Христос, він зразу почав розмову з ним. Ви знаєте, Ісус, він бачив, чому Никодим прийшов до нього. Але найбільше він бачив, що Никодим його соромиться. Що Никодим його соромиться. Уявіть ситуацію. В день ви зустрічаєте людину з церкви. Ви хочете з нею привітатися, а вона переходить на другу сторону дороги, щоб з вами не вітатися, щоб зробити вигляд, що вона вас не знає. А вечором приходить до вас і каже, допоможи мені. Чи бувають такі ситуації? Я скажу вам, бувають. Ви знаєте, у мене в регіоні була одна сестра. Я розуміла по її шляху тому, як вона йде за Господом, то вона ходить в церкву, то не ходить, що вона не отримала всі відповіді від Господа на свої запитання. Чогось важливого вона не зрозуміла, не народжена згори. То прийду, то не прийду. Знаєте, я почала їй назначати зустрічі. То можу, то не можу, то робота, то діти. Ми так з нею і не зустрілись. І одного дня я йду з моїм чоловіком, гуляючи по вулиці. Біля нас є невеликий парк. Я йду і дивлюся зі спини, вона сидить з якимось чоловіком. І у обох по пляшці пива в руках. Ви знаєте, я йду і от думаю, ну підійду, привітаюсь. Я обходжу цю лавку, і уявіть її погляд, коли вона бачить мене. Вона цю пляшку швидко передає цьому чоловіку. Він взагалі не розуміє, що відбувається. Він сидить з двома пляшками, дивиться на неї і каже, Галя, що таке? Вона отак в сторону відвернулась, вроді мене зовсім немає. Я говорю, вітаю. Ну, зрозуміло, що зі мною ніхто не привітався. Ви знаєте, через 2 тижні вона прийшла до мене. Вона сказала, пастир, 2 тижні жила як в аду. Простіть мене. Ви знаєте, Ісус Христос, Він прийняв Никодима, Він не вичитував йому моралі. А чого ти зо мною, чого ти соромишся мене? Він не читав йому проповіді, тому що для Ісуса Христа важливо прийняти кожну людину, щоб вона отримала спасіння. Дуже просте відкриття, браті і сестри.
Ви знаєте, навіть якщо ми посоромилися десь Господа, а таке буває. Недавно на моїй роботі я хвалилась одній жінці, моїй колезі, що ота людина ходить зі мною в церкву, ота людина ходить зі мною в церкву, ота. І знаєте, вона сказала мені, каже: «Оксана Володимирівна, я вам не вірю». Я говорю: «Чому?» Вона каже: «Я з ними спілкувалась. Вони ніколи не говорили, що вони віруючі люди, що вони ходять в церкву». Ви знаєте, мене це настільки вразило. І коли я їх покликала, був такий момент з ними поговорити, я говорю: «Слухайте, ви якісь подпольні християни чи що?» Вони говорять: «А навіщо це говорити? Менше проблем, менше будуть задавати питання, менше будуть скувати. Навіщо нам виставляти, що ми християни?» Я говорю: «Так от пізно, я вже всім розказала, що ви християни». Браті, сестри, просте відкриття. Ісус Христос, Він прийме нас завжди. Бо найбільше для Ісуса Христа хвилює доля кожного з нас. Не тільки поговорити, не тільки утішити, сказати нам те, що нас заспокоїло, а щоб ми були спасені. І навіть якщо ми вдень посоромились, вночі Господь буде чекати нас на зустріч. Вся слава Йому. Другий пункт. Богу важливо все, що ти запитуєш. Богу важливо все, що ти запитуєш. А що ж запитував Никодим у Ісуса Христа? У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства». Браті, сестри, а тепер найважливіше. Ви знаєте, це слово звучить для нас, сучасних Никодимів. Це не історія, яку ми розбираємо, яка відбулася 2000 років тому. Ця історія, вона актуальна сьогодні для нас. Ісус Христос, Він не став переливати з пустого в порожнє. Він сказав: «Бути набожним – це добре, але цього недостатньо». Симпатизувати Ісусу Христу – цього мало. Або ти зі мною, або ти не зі мною. Ви знаєте, я думаю, що для Никодима це був шок. Він сказав: «Слухай, Никодим, ходити в церкву, просто ходити, і бути Божою людиною – це різні речі». Як це різні речі? Браті, сестри, давайте скажемо по-простому, це дуже такі важкі питання. Якщо я зайду в банк і я постою там, чи вийду я багачкою? Звісно, що ні. Якщо я зайду в конюшню і постою там, чи вийду я конем звідти? Звісно, ні. Якщо я зайду на стадіон, де проходять Олімпійські ігри, і пройдусь по тій доріжці, де ходили чемпіони, чи зробить це мене олімпійською чемпіонкою? Звісно, ні. Ви знаєте, може, це для когось сьогодні будуть питання важкі. Як це цього мало, просто ходити до церкви? А ми думали, до цього достатньо, щоб попасти в рай. Ні, для цього потрібно народитися згори. Чи був Никодим готовий до таких запитань? Я думаю, що ні. Я думаю, що це була важка розмова. Знаєте, дуже часто ми приходимо до Господа, і ми вже хочемо, щоб Він сказав те, що ми хочемо. Ми вже приходимо з заготовленими відповідями. Ми стаємо на молитву, і: «Господи, мені оце скажете, таку відповідь, і це, щоб мене заспокоїло». Але з Господом так не буває. Я знаю, я пройшла такий урок, колись мене Господь навчив. Ви знаєте, що в таборах наших є скинія. І в кінці табору ми їдемо, і там наші дітки, вони проходять різні етапи: покаяння, сповідь, отримують слово. І є пункт пророцтва. І от років 4 тому назад я стала на пророцтво. Вже в кінці скинії її проходять служителі. І я стала на пророцтво до пастиря Миколи Савчука. Це мій пастир.
Я з ним служу в одній команді. Я стою і думаю, я зараз підійду до пастиря, я ж так служу Господу, я ж така молодець. І він мені зараз скаже, так говорит Господь, всім чотири, а тобі п'ять. Получи свою нагороду, войди в радость Господаря свого. Уже стою така і вже насолоджуюсь, що ж це мені вже ж. І ви знаєте, я підійшла до пастиря, він помолився і каже, вірю, що від Господа. Каже, все, що ти, Оксана, там навчилась, всі твої молитви, всі твої знання, все твоє служіння, сльози, все, що ти умієш і знаєш в служінні, то Бог каже, сьогодні тільки всього початок. Для тебе приготовлено ще дуже багато служінь. Ото забудь все, що ти зробила, і гей вперед. Як це так? А де ж нагорода моя? Ви знаєте, а в цьому році я вже пішла по-іншому. Я стояла і смиренно говорила, Господи, хай буде воля Твоя. От що Ти скажеш, хай те й буде. І знаєте, а в душі ж я ж все одно очікувала. Все одно ж очікувала щось таке. І знаєте, що Бог знову сказав? Бог сказав, ти служиш, служи далі. Важко тобі, ти лідокол в сім'ї. Але всі твої благословіння пожнуть твої діти і твої внуки. Слава Господу! Ви знаєте, браті і сестри, хочу сказати дуже сильне маленьке відкриття. Не все, що говорить Господь, піднімає нам настрій. Так? Погоджуєте зі мною? І знаєте, Ісус розложив Никодиму все по поличках. І Він сказав, твої симпатії до мене – це ще не є признак віри, це ще не віра, браті і сестри. Ісус сьогодні нам розкладує ці важкі питання. Це ще не є віра. Він каже, як же, Ісус, я ж сказав, що ти від Бога. Він сказав, говорити мало, серцем вірувати, устами сповідувати, що я Син Божий, і служити мені. От що мені потрібно від тебе. Знаєте, думаю, в ті хвилини Никодиму було дуже важко. Браті і сестри, ми іноді боїмося до Господа приходити і задавати питання, тому що ми знаємо, що відповідь буде не така, на яку ми розраховуємо. І ми, як той раб, який не знає волі Господаря, то він менше битий. А так зручніше, так легше жити. А чи це є шлях спасіння? Ви знаєте, я недавно прочитала, як прийшов до Господа Джордж Буш молодший. Він каже, я прийшов до Господа через легендарного Білі Грема. Він каже, на той час я був дуже молодий. Я ходив по барах, я гуляв, я грішив. Але я себе вважав дуже набожною людиною. Я знав, що є Бог, що є правила, що є закони. Але ці знання, вони мені ніяк не допомагали. Він каже, одного разу, приїхавши з гулянки, я побачив в нашому саду ходить Білі Грем з моїм батьком. На той час Білі Грему було 70 років. Він каже, в мене вже зі страху почали труситися ноги. Каже, це людина праведна, яка вже благословила на президентство трьох президентів. Він каже, він підійшов до мене. Каже, я вже зрозумів, що батько все йому розказав. Він сказав, чи можу я з вами познайомитись? Він сказав, так, можете. Він каже, давайте ми пройдемо в сад. Він каже, я тобі хочу задати одне єдине запитання. Чи спасенний ти? Він каже, не запитав, чи ходиш ти в церкву, щось інше. Він сказав, чи спасенний ти? І знаєте, Буш молодший каже, і я тут ще попробував поумнічати і сказав, а від чого? А він сказав, від гріха на землі і від аду в вічності. І він каже, я зрозумів, мені стало дуже соромно, будучи чесною людиною. Я сказав, ні. Сьогодні я скажу вам, що ні. І він каже, сьогодні наша зустріч з тобою може все змінити. Якщо сьогодні ти покаєшся, сьогодні звернешся до Господа, ця зустріч, вона змінить твоє життя. Браті і сестри, ви знаєте,
Сьогодні у нас зустріч теж з Господом Ісусом Христом. І так хотілося, щоб вона була така, як була у Никодима. Щоб ми сьогодні насмілились спитати чесно у Господа: «Боже, а чого бракує мені? Чи спасенний я? Чи я роблю все, що ти хочеш?» І отримати чесні відповіді. Хай це стане сьогодні днем ревізії для нас. І знаєте, кожен знає, що йому бракує. Але я скажу, Бог нікого не буде звинувачувати. Тому що Він хоче, щоб ми всі спаслись. І останнє, в цьому пункті, найсильніше, що хочеться сказати, браті і сестри. Питання Господу потрібно задавати при житті, а не на смертному одрі, щоб не сказати: «Я знаю тепер, що я нічого не знаю. Я знаю, що я прожив без Бога погано, а з Господом я не встиг. Зато яке відкриття я отримав». Хай Бог благословить нас. Далі ми переходимо до третього пункту. Результат зустрічі – зміна життя. Результат зустрічі – зміна життя. Ви знаєте, коли на Ісуса Христа було організовано гоніння, саме в Синедріоні Никодим піднявся, щоб заступитися за Нього. Він не змовчав, публічно встав при всіх і заступився за Нього. Ще згадується про Никодима в Євангеліях, коли вже був розп'ятий Ісус і тіло Його зняли учні, Він прийшов і Він дав миру, щоб змастити тіло Ісуса Христа. Знаєте, виникають різні думки. Людина, яка при житті, вона соромилася Ісуса Христа, вона не послужила Йому, хоче наздогнати згаяне і починає служити Йому після смерті, публічно і не соромлячись. Ви знаєте, я думаю, що після тієї зустрічі в його розумі звучало слово: «Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного». Я думаю, та зустріч, вона не залишила його байдужим. На тій зустрічі він прийняв дуже важливі рішення. Браті, сестри, хочеться сказати, знаєте, до нас, сучасних Никодимів, коли ми приходимо до Господа і питаємо: «Боже, а чого мені бракує? А що мені потрібно зробити, щоб ми не попивали в трясовину торгівлі зі своєю совістю?» Я прошу левітів, можна виходити. В трясовину торгівлі зі своєю совістю. Знаєте, посчитав всі іздержки, а чи вигодно мені це робити, чи ні? Адже кожен з нас, ми чесно можемо сказати, ми знаємо, чого нам бракує. Може, ти боїшся запитати у Господа щось, відповідь на свою нужду, тому що Бог давно тебе кличе на служіння. А може, ти не хочеш запитувати, чому в тебе неполадки в фінансах? А Бог задасть тобі питання: а чи порядок в тебе в десятині? І ми знаємо, нам так не хочеться чути цих запитань. Але одна єдина чесна зустріч, чесна бесіда з Ісусом Христом, вона змінить наше життя. Бог не тільки дасть відповідь: «Зроби це і кине, пішов». Ні, Він допоможе. І ми побачимо, наскільки благословенне це життя, яке веде до спасіння. Як легко по земному шляху йти з Господом, який веде тебе за руку, який іде перед тобою. Ви знаєте, я розкажу вам один приклад з нашої родини. Приклад, який просто перевернув мою уяву. Я цього не знала. 10 років тому назад ми зібралися в Вінниці, всі, на могилі мого діда і бабці. Мій тато з багатодітної сім'ї, їх було 8. Мій тато був 6-й в сім'ї. І ви знаєте, коли ми прийшли на ці могилки, дід з бабцею лежать поруч. Ми туди дуже рідко їздимо, це далеко, це хутор, це забите село. Я подивилась на 2 могили, у бабці все заквічено квітами, у діда навіть трава не росте. Я говорю: «Ви чого, йому квіти не садите, чи що?» Вони кажуть: «Садимо, ми однаково садимо, у неї все сходить, у нього нічого не сходить». І тут наші невістки понеслися, вони кажуть: «Як жив, так і має».
як жив. Я знаю його як саму добру людину. Коли я туди приїжджала, я бачила його доброту, як він поводився, як він всім догоджував. Що трапилось? І вони мені розказали, ви знаєте, неймовірну історію кохання. Моя бабця, вона була дуже вродливою дівчиною, дуже. Але вона була з бідної багатодітної сім'ї. Мій дід, він був з багатої родини. Але, як сказали мої невістки, страшний і характер поганий. І знаєте, от коли він її побачив, він дуже сильно закохався. І він прийшов до батьків і сказав, я одружусь тільки на ній, більше ні на кому. Знаєте, коли моя бабця дізналася, що на ній хоче одружуватися мій дід, вона благала на колінах батьків, не віддавайте мене заміж. Але хто тоді питав тих дітей? Вони сказали, стерпиться, злюбиться. Він бере тебе з такої бідної сім'ї, іди. І ви знаєте, вони одружились. Але не стерпілось і не злюбилось. Він зрозумів, що вона його не полюбила. І його жорстокість, вона стала ще більшою. Народжувались дітки. І вона свою любов віддавала дітям. І от скільки вона любила дітей, ще з більшою силою він ненавидів їх. Він був жорстокий до них. Мій тато згадує, він каже, я підлітком прийшов зі школи. Холодно, це була осінь. І він каже, я попросив просто поїсти. Дайте мені поїсти, тато. Він каже, ти худобу покормив? Він каже, я не можу, я дуже голодний. А з їди була одна картоплина і хліб. Ви знаєте, він його побив так, він йому зламав ребра, підлітку. Він каже, я лежав в сараї, і бабця ходила, просто ридала над ним. І нічого не могла зробити. Ви знаєте, вона померла. Вона померла набагато раніше, ніж він. Ми стали приїжджати дуже рідко. Але я не знала діда таким, я знала його хорошим. Коли ми зібралися всі на похоронах, діти, які доглядали його, вони сказали, після смерті бабці, одна єдина церква, яка була там на хуторі, він пішов до неї. Весь хутір бачив, як сильно він сокрушається і плаче на кожному служінні, як він просить у всіх пробачення. Господь, торкнувся його серця. Ви знаєте, вони кажуть, ми хочемо зачитати заповіт. Все, що в нас, що в нього є, дім, землі, все, що в нього він придбав, все їхнє обійстя, він сказав продати, половину роздати бідним людям, а половину пожертвувати на церкву. І я впевнена, що його зустріч з Господом – це результат сьогодні того, що я служу Господу. Я впевнена, я б не стояла тут, якби мій дід тоді не прийшов до Бога і не вимолив. Як багато залежить такі зустрічі від нас з вами. Давайте ми піднімемось, браття, сестри. Ви знаєте, перед нами буде поклоніння. Хай це поклоніння стане щирою розмовою. Зустрічі тебе з Господом. Поговори за цим. Може, воно не було такої щирої зустрічі. Для щирої розмови потрібна сміливість, браття, сестри. Ви знаєте, хочу сказати, що ця історія, вона є актуальна сьогодні для нас. Зустріч Ісуса з Никодимом. Сьогодні Ісус прийшов до нас, до сучасних Никодимів. І сьогодні Він говорить до нас. Він помирав не таємно. Він помирав при всьому світі. Його над ним били, знущалися. Його принижували, його розділи. Він насоромився проливати кров за тебе і за мене. Там на хресті був звинувачений даремно. Спотворений паче всіх синів людських. Він не соромився на хресті висіти серед злодіїв за кожного з нас і молитися за катів. Він не соромився. Поговори в цьому поклонінні і спитай, Господи, а чи не посоромилась я, не посоромився чи я тебе в якійсь ситуації? Хай це буде щире поклоніння і щира розмова. Когда приходишь ты, сбываются мечты.
мечты, штормы утихают, когда тебя я прославляю, когда приходишь ты, сбываются мечты, меня ты исцеляешь, своей любовью наполняешь, Иисус, присутствие Твое, мое сердце наполняет Твой покой, и ночью, и днем в присутствии Твоем я все смогу преодолеть, и не страшно мне смерти взять, я утешаюсь лишь тобой, я знаю каждое мгновение ты со мной. Когда приходишь ты, мечты, штормы утихают, когда тебя я прославляю, когда приходишь ты, сбываются мечты, меня ты исцеляешь, своей любовью наполняешь, Иисус, присутствие. Бог в цьому залі. Він прийшов не тільки запитати, він подивиться на наші серця. Якщо ти сьогодні чесно запитуєш у Господа, що мені потрібно змінити, а що мені бракує, Боже, я готовий прийняти рішення. Поклади свою руку на серце. Поклади як знак того, щоб Господь прийшов до тебе і прихилився. Він хоче допомогти тобі прийняти це рішення. Він хоче, щоб його діти, вони не носили ці тягарі, щоб вони не мучилися. У Господа є всі відповіді. Так хочеться сказати сьогодні слова Господу. Боже, прости за малодушність. Прости за компроміси з совістю. Прости, Господи. З цього місця ми підемо, славлячи Тебе. Ми славлячи і будемо говорити, що ми діти Божі. Ми служителі Божі. Ми знаємо, в кого ми увірували. Ми не соромимося Тебе. Ми ніколи Тебе не посоромимось. Ти є в нашому серці. Господи, благослови народ Твій. Нехай сьогодні прийняті рішення змінять наше життя. Нехай прийде радість, прийде наповнення, Боже. Господи, дай сміливості, Господь, вийти, Господь, і звершувати великі справи Твої, служити Тобі, Боже. Щоб весь світ бачив Твоїх дітей. Ми знаємо, що Ти –
допоможеш нам пройти всі випробування. І тобі, єдиному Богу, велика слава, велика честь і велика хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми вшануємо, сильно-сильно вшануємо Царя і Бога. Алілуя. Алілуя. Слава нашому Царю. Браті, сестри, в нас залишила ще одна дуже важлива молитва. Сьогодні я хочу звершити молитву з тими людьми, хто ще ніколи не каявся перед Господом. Ви ніколи не говорили молитву покаяння, але Господь стукає в ваше серце, чогось бракує. Може, ви приходили декілька разів на служіння і не наважились цього зробити. Бог каже, не посоромся сьогодні. Сьогодні час змінити твоє життя. Де б ви не були, будь ласка, підходьте сюди до сцени. Господь Ісус, Він чекає вас. Не залиштеся на місці. Сьогодні Бог каже, я віддав заради вас свого Сина. І я чекаю сьогодні вас, щоб змінити. Будь ласка, де б ви не були, проходьте. На балконах, під балконами, в малому залі Господь буде чекати стільки, скільки треба. Ідіть до Господа. Нам ніхто не може простити наші гріхи, тільки наш Ісус Христос. Сьогодні день зустрічі з Ісусом Христом. Сьогодні твоє життя може змінитися. Сьогодні все починається з чистого листа. Ідіть до Господа. Може, ти був біля Бога, ти відступив, диявол вивів тебе з церкви, ти відійшов, відступив. І сьогодні ти є на цьому місці. Повертайся до Господа. Бог не буде звинувачувати. Бог не буде читати нотації. Він сьогодні тут простить, очистить, щоб ми могли йти далі до вічності спасенними. Будь ласка, якщо ви ще вагаєтесь, проходьте, будь ласка. Я дякую цим сміливим людям, які вийшли. Давайте ми звершимо молитву разом з вами. Я скажу, а ви повторюйте. Алілуя, Господь, прости мені всі мої гріхи. Сьогодні я каюсь і відрікаюсь від них. Війди в моє життя, як Бог, як пастир мій. Я визнаю, що ти помер за мене. І приймаю тебе як свого Господа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ми вас вітаємо. Давайте ми звершимо молитву за цих сміливих людей. Але не розходьтесь, будь ласка, не розходьтесь. Побудьте з нами, побудьте з нами. Алілуя, Господь, ми славимо і величаємо Тебе. Благослови, святи цих людей, бережи. Ми дякуємо, Боже, за цю важливу зустріч в їхньому житті. Укріпи і утверди їх, іди за Тобою, і хай вони прославлять ім'я Твоє, в ім'я Ісуса Христа.